балконі станції метро «Університет». Тут обладнано у нас 7 приміщень, для класних приміщень для навчання дітей. Шкільні парти, дошка і куточок з іграшками для відпочинку. На перший погляд тут все виглядає, як у звичайному класі. Парти, мультимедійну дошку, ба навіть підручники вчителі сюди, в підземку, принесли зі своїх шкіл. 7 класів на балконі станції метро розділили пластиковими перегородками вздовж стіни. Щоб діти не звішувалися з балкону вниз, встановили вікна із замками. Вони ж будуть виконувати функцію звукоізоляції. А ще зробили додаткове освітлення, пожежну сигналізацію і камери відеоспостереження, а також відремонтували туалети. Та найскладніше було налагодити вентиляцію, кажуть в підземці. Ну, тому що ми під землею нас знаходимося, тому треба десь повітря взяти, перемішати, підігріти або охолодити. Тому тут траси дуже великі. Дітей до станції метрополітену привозитимуть на шкільних автобусах. Кожному вчителю допомагатиме т'ютор, який буде зустрічати дітей, проводжати дітей, допомагати справитися із вбиральнею, допомагати організувати харчування. На офлайн-уроки діти приходитимуть 3 дні на тиждень у 2 зміни. Вони будуть займатися, як в нормальній школі, 5 днів на тиждень, 2-3 дні онлайн, 2-3 дні офлайн. Ми це зараз будемо вирішувати в залежності від того, скільки у нас буде дітей. Поки що в метрошколу буде ходити 1000 харківських дітей. Та з часом, упевнені в мерії, охочих стане більше. Харків'янка Марина каже, не проти такого навчання. Якщо будуть місця, вийти з задоволенням. Бо хочемо, щоб дитина навчалася офлайн. Онлайн дитина не сприймає інформацію. Моя дитина. Офлайн дитині потрібен контакт з вчителем, з дітьми. Нині в Харкові, за даними міського голови, живе 50 тисяч дітей. Тож, аби всі вони могли навчатися офлайн, надалі в місті планують будувати цілі бункери біля шкіл. Ми вже розробили за цей тиждень проєктно-кошторисну документацію і перше таке укриття на 450 учнів будемо будувати у нашому місті в дуже стислий термін. Це потребує дуже багато фінансових ресурсів, бо одне таке укриття по нашим розрахункам десь 56 мільйонів буде коштувати. Але ми будемо йти на ці затрати, бо ми розуміємо, що дітям потрібно навчатися. Перший бункер почнуть зводити біля школи в індустріальному районі. Будівельники обіцяють впоратися за 3 місяці. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».